американська селекція, сорт Джеферсон. З американців один із найкрупніших. Ось дивіться, закладає, як правило, 3, 5, 2 горіхи у плюсці. Округлої форми горіх, правильно округла форма. Вага в районі, якщо не помиляюсь, 4-5 грам, залежить, в якому стані він буде висушений. Але досить такий крупний. Ось Джеферсон, горіхи ховаються, бачите, під листям. Також чудово вилітає із плюски, коли плюска пізніше суха. Ось маємо таку класну, класний сорт. Джеферсон.